Офіцер Збройних сил України, 21-річний Юрій Стецюк, після бойового травмування 11 місяців проходить реабілітацію. Увесь цей час прикутий до крісла колісного. Юрій Стецюк каже, школа, військовий ліцей, Львівська академія сухопутних військ – ось і уся його довоєнна біографія. Планували, де будемо відзначати випускний вечір, говорить Юрій, а потрапив на оборону Києва. Я навчався на танкового офіцера по спеціальності управління танковими підрозділами. Це ми після випуску випускалися командирами взводів. 3 місяці залишалося до випуску, ми вже готувалися до госекзаменів наших, готувалися до випуску. Закінчив у 22-му році достроково, бо розпочалась війна. Відразу ми попали на оборону Києва. За словами Юрія Стецюка, повномасштабне вторгнення застало його у відрядженні за розконсервуванням техніки. 24 лютого вночі тривога бойова. Ми отримали боєприпаси, зразу попали на охорону техніки. На ранок ми вже почали комплектувати техніку боєприпасами, забивати динамічний захист повністю. І на вечір ми вже почали погрузку. На базі 3-ї танкової нас до них рекомендували, і оце в складі такого курсантського батальйону ми поїхали на оборону Києва. У червні 2022 року під Слов'янськом прийняв бойове хрещення, каже Юрій Стецюк. Його екіпаж підбив ворожий танк. Він нас кошмарив днем і ночі. І не тільки нас, в особливості він кошмарив піхоту, яку ми підтримували. 2 година ночі ми виїхали вже, виходить, на позиції, і просто почали його чекати, поки він покажеться. Він виїхав, і ми почали просто по ньому вести сильний вогонь. Наводчик мій стріляв прицільно, ми його підбили, він загорівся. 27 червня 2022 року під час виконання бойового завдання отримав травмування, розповідає офіцер. Відтоді прикутий до крісла колісного. Той день я ніколи не забуду. Це був ранок, ми виїхали на позиції, відстрілялися, поверталися, вони підняли дрона. В результаті мінометного обстрілу вийшло так, що один снаряд мінометний залетів в посадку і повалив дерево. І те дерево впало на мене. Ми були на броні, навіть не встиг запригнути, я майже встиг. І так дерево впало на плече, зразу повністю відмовило ноги. Я ще достав радійку, доповів, кажу, я 300-й. Юрій каже, у Дніпрі діагностували зламаний хребет. Операція тривала 8 годин. Поперековий відділ, перший хребет зламаний. Хотіли оперувати зразу 27-го числа, але щось не вийшло. Операцій на хребту в мене була одна операція. Оце, що ставили в мене, вкручували метал. І 3 операції було, це вже супутні проблеми. Найважче про травмування було сказати рідним, розповідає офіцер. Перший час було страшно дзвонити. Мамі було страшно дзвонити, дружині то ще було страшно дзвонити. Мене вже перевели на Львів. Там же перший день, коли мене тільки перевели, дружина вже була біля мене, прибігла, все, побачила мене, чуть не плакала. За 11 місяців після травми з'явилася чутливість ніг, розповідає Юрій. Чутливість мінімальна, так само мінімальні рухи теж вже з'являються, бо раніше не було нічого. Щодня робить вправи з гантелями та обтяжувачами, розповідає Юрій Стецюк. Каже, крутить велотренажер, займається на спортивному містечку. Зараз лікарі кажуть, є шанси, потрібна реабілітація, потрібно займатися, продовжувати, не запускати. Навіть коли вдома самостійно займатися, банально якісь вправи, лежачи, стоячи, ходити, вставати. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.